52 750 мертвих окупантів тому розпочалася велика війна в Україні. Саме стільки російського гарматного м'яса поклали наші сили оборони. А ще ЗСУ відвоюють українські землі місто за містом, село за селом. А Американський інститут вивчення війни додає, контрнаступ у Харківській області нищить російські війська та руйнує вісь російського напрямку на північний Донбас. 200-й день Великої війни за українські землі і незалежність у матеріалі Олени Рябінської. Від початку вересня понад 3000 квадратних кілометрів Збройні сили повернули під контроль України. Головнокомандувач Валерій Залужний на 200-й день Великої війни трохи привідкрив деталі військових операцій. Українські захисники захопили потужні укріпрайони рашистів, що дало змогу вдало розгорнути контрнаступ на Балаклію, Ізюм та Куп'янськ. І на підтвердження відео з селища Козача Лопань, що за кілька кілометрів від кордону з Росією. Мешканці зустрічають наших захисників. Я так люблю. Героям слава! А після цього одразу із Гоптівки на кордоні. Гоптівка перейшла під контроль Збройних сил України. 130-й БАТ передає привіт всьому народу України. Наше завдання. Слава Україні! Героям слава! Таких відео протягом останніх днів десятки. Село Велика Камишеваха Харківської області під нашим контролем. Звільнена значна частина наших територій Чугуївського району, Куп'янського району, відповідно Балаклійського району. І ці населені пункти визначаються вже десятками. Тобто на сьогоднішній час ми можемо говорити десь приблизно про 40, але насправді їх значно більше. Лише ми просто цю цифру проголошувати не можемо, враховуючи інтереси військової операції наших Збройних сил, яка наразі триває. Російські війська нищать на українській землі, виття на московицьких болотах у соцмережах не стихає. Навіть попри запевняння військового керівництва Кремля, що паніки нет і відступ та втеча – це перегрупування. На новій карті Міністерства нападу РФ видно, рашисти визнали, що вивели свої війська з півночі Харківщини та перемістили їх ближче до південної частини. Ракетні війська і артилерія наносять високоточні удари. Та в російському телевізорі не говорять чомусь про втечу підрозділів із позицій, окупованих ще в 2014 році, зокрема Луганщини. Голова Луганської ОВА запевняє, черги на виїзд кілометрові. Українські прапори, які піднімають партизани, тихенько поки що, вночі над адмінбудівлями в Кремлі, або на опорі електричної мережі в Старобільському районі. Вони досі там мирять. Окупанти тікають, їм вже не до українських прапорів. Колаборанти так само бояться їх знімати. Вони так само розуміють, що покарання неминуче. Поки українські оборонці визволяють рідні землі від ворожих військ, рашисти тероризують мирне населення. Під вогнем знову Миколаїв та область. Унаслідок влучань є загиблі й поранені. Над Вознесенським районом уночі силам ППО вдалося збити 2 ракети. Та вже у неділю вдень рашисти таки поцілили ракетами у Вознесенськ. Інформація про постраждалих уточнюється. На Харківщині росіяни продовжують ракетний терор. Протягом минулої доби ворог інтенсивно обстрілював Харків і населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Є загиблі та поранені місцеві. У Дніпрі у неділю прилетіла російська ракета до середмістя. Область, зокрема Нікополь, протягом минулої доби була під вогнем російських РСЗВ та ствольної артилерії великого калібру. В місті пошкоджено 35 багатоповерхівок, амбулаторія, кілька навчальних закладів, газо, електромережі, автомобілі, повідомив голова Нікопольської РВА Євген Євтушенко. Одразу по кількох містах одночасно вдарили окупанти на Донеччині. Під вогонь потрапили Краматорськ, Слов'янськ, Покровськ та Миколаївка. Пошкоджені промислові об'єкти, багатоповерхівки, автозаправка, зруйновано будівлю ЦНАПу. Поки рашисти воюють із цивільними, ЗСУ винищують загарбників на окупованих територіях по всій лінії фронту. У Херсоні та Каховці у московитів палає, бо ж українські оборонці поцілили в чергові місця розташування ворога. Поцілили Збройні сили і в чергову пташку окупантів. Су-34 навічно приземлився до української землі.
Все, прийняв, вигрузився, чорного на обратно стало. А ще за добу мінус 400 росіян, 3 літаки та 1 гелікоптер. Загалом рашистів стало менше на 52 тисячі 650 осіб. За інформацією Генштабу, загарбників найбільше лягло в землю на Донецькому та Харківському напрямках. Добряче підсмалили українці й танків та БМП. За добу більше півсотні, а ще артилерійських систем, безпілотників, ракет і автомобільної техніки. ЗСУ й території визволяють і з порожніми руками не залишаються. Трофейна важка техніка, склади з покинутими боєприпасами, бензовози та навіть нові безпілотники з інструкцією – все російське нищитиме їх самих. Ну, коротше, тут лучше не курить. Олена Рибінська, 5 канал.